Ось так виглядає дорога до села Буковець, що на Воловеччині. 600 метрів 10-сантиметрового шару асфальтобетону тут нещодавно уклала турецька фірма-підрядник. Для тамтешніх жителів це подія неабияка, адже востаннє тут укладали дорогу півстоліття тому. Сюди навіть рейсові автобуси не їздили. Водії відмовлялися, бо по такому бездоріжжі неможливо рухатися, а ремонт транспорту – дороге задоволення. Пару днів тому. Дуже красиво, якщо вдома зміна зробили. 50 років стояла, що раніше оця. А ця стоя, якщо зроблять, ще оці откоси. Дуже гарно. Якби така була до кінця села. Дуже крута. Асфальт хороший, але мало. Мало. Треба вверх ще тягнути. Думаю, що приблизно ще 2 кілометри треба зробити. Якщо б село зробили, то взагалі би супер було. Варто додати, було заплановано ремонт 200 метрів дороги, проте уклали 600 метрів асфальтобетону. Підрядні роботи з відновлення автошляхів в Оловеччині, у тому числі й Буковецької ділянки дороги, виконала за договором про співпрацю на 2018-2019 роки турецька фірма «Онур». Кошторисна вартість села Буківці – 7 мільйонів. Замовником на село Букові, село Єлове – це обов'язка районна державна адміністрація. Всі кошти від державного фонду доріг. Проте 600 метрів відремонтованої дороги – це не так і багато для села, адже далі – бездоріжжя. Тому місцеві жителі сподіваються, що автошлях відремонтують уздовж всього населеного пункту.